Обговорити результати співпраці та плани на 2024-й. Делегація Міжнародного комітету Червоного Хреста завітала до Чернігова 13 лютого. У стінах муніципалітету вони зустрілися з виконувачем обов'язків міського голови Олександром Ломако. Нагадаємо, Червоний Хрест став однією з перших організацій, яка долучилася до ліквідації наслідків активних бойових дій у місті після деблокади у квітні 2022-го. Хотів би висловити слова подяки Міжнародному комітету Червоного Хреста для нашого міста в цих надзвичайно складних умовах, умовах жорсткої війни Росії проти нашого міста, і коли Чернігів зазнав надзвичайних втрат і руйнувань, Червоний Хрест одним із перших відгукнувся на наше прохання про допомогу, про підтримку. За сприяння Червоного Хреста в місті реалізували низку проєктів із відновлення понівеченої рашистами критичної інфраструктури, зокрема теплогенеруючих підприємств ОТКЄ і ТЕЦ, а також Чернігівводоканалу, який одержав від міжнародної організації майже 118 мільйонів гривень у вигляді обладнання, фінансування ремонтів мереж та інших робіт. Передусім, нашим пріоритетом було допомогти вам у відновленні критичної інфраструктури, щоб основні послуги повернулися до цивільного населення. Ми сподіваємося, що користь від нашої допомоги вони отримуватимуть впродовж наступних 10-15 років. Крім критичної інфраструктури, це і освіта, це відновлення садочків номер 71 та номер 75, це і охорона здоров'я, це допомога по відновленню покрівлі в пологовому будинку, який також постраждав. Тому це дуже велика для нас допомога, дуже суттєва, і справа не тільки в коштах, а в тому, що це демонструє додаткову підтримку не нашим мешканцям, чернігівцям, які дуже сильно постраждали і продовжують відновлювати місто, захищати країну і, крім території, захищати наші спільні цінності. Тому я вам щиро дякую від імені громади міста, від себе особисто, від всієї команди міської влади. І дякую за ваше велике серце і за вашу підтримку і допомогу нашому місту. Відтак організація надала понад 5 мільйонів гривень на потреби навчальних закладів міста і майже 9,5 на ремонт покрівлі пологового будинку. Також у межах співпраці з Міжнародним товариством Червоного Хреста 2023-го в Чернігові звели модульне містечко на 112 квартир на вулиці Володимира Дрозда для людей, які втратили своє житло. За словами голови субделегації місії Міжнародного комітету Червоного Хреста в Києві Джада Мукаледа, у 2024-му діяльність організації буде більш зосереджена в прикордонних громадах області, адже для них важливо безпосередньо підтримувати постраждале від військової агресії цивільне населення. Відтак, зараз Червоний Хрест співпрацює з ДСНС та Нацполіцією в аспекті психосоціальної підтримки населення. І також ми контактуємо із Чернігівським військовим шпиталем. Минулого року ми зробили кілька пожертвувань на медичне обладнання та допомогу. І ми завжди на зв'язку з ними в разі потреби, у разі великої кількості поранених. За результатами зустрічі представники Червоного Хреста та Чернігівської міської ради домовилися і далі співпрацювати в напрямах, які потребують найбільшої уваги та ресурсів, зокрема у питанні подальшого відновлення об'єктів критичної інфраструктури міста.